Слава Україні! Героям слава! Ну що, в першу чергу вітаю Манілаю з перемогою над Мальоркою. Цікава, змістовна гра у виконанні обох команд. Петь, як проаналізуєш гру обох команд? Ну, гра була цікава. Мальорка трохи поступалася в нашій першій четвірці, але і друга теж забивала. Грають хлопці на стовпа, доволі таки тактично грамотно, але ну, видно, що їм не вистачало фізичної фізпідготовки. Вони трошки видихлись, мабуть, за погоди, дуже спекотно. Або не знаю, після останніх дій хлопці не так часто грали, видно, що важко було команді суперника. Ну що, дякую за матч, успіхів далі вам. Дякую.